Тернополянка Тетяна Нагуляк принесла до обласного лабораторного центру кліща, який вчора вкусив її чоловіка. Жінка каже, хоче дізнатися, чи він був інфікований. Ми були в селі, і в понеділок чоловік купався і знайшов кліща на нозі. Кліща ми вийняли самотужки. Кліщів на дослідження приймає помічниця лікаря-епідеміолога Марія Яхніцька. Жінка каже, сьогодні до неї звернулося 11 людей. Бували дні, що було більше. Після вихідних багато йде. Досліджують кліщів у паразитологічній лабораторії. Це робить ентомолог Світлана Величко. Витягується з кліща кишківник на предметне скельце, покривається його покривним фізрозчині, ставиться під мікроскоп і досліджується. Ну, приблизно треба подивитися до 200 полів зору. На даний момент кліщ, який поступив, не уражений. Окрім хвороби Лайма, кліщі можуть переносити з будників ще близько 30 інфекційних хвороб, каже завідувачка паразитологічної лабораторії Олена Всюкевич. Це і кліщовий вірусний енцефаліт, це і хвороба Лайма, анаплазмоз, бабезіоз, ерліхіоз і так далі, тулярімія. Найбільш актуальним захворюванням для нашої області є хвороба Лайма. Хвороби Лайма на початках – це підйом температури, головний біль. В місці укусу характерна ерітема, вона може бути суцільною, а може бути кільцевидною, яка з часом поширюється. Пізніше приєднуються симптоми ураження опорно-рухового апарату, серцево-судинної системи, нервової системи, ураження шкіри. І якщо не лікувати це захворювання вчасно, воно проходить в хронічний перебіг, приводить до інвалідізації людини і бувають летальні наслідки. Найвищий період активності кліщів – з травня до листопада, каже доктор біологічних наук Василь Грубінко. Є спалах популяції. Це загальноекологічна закономірність. В результаті появи нового виду він не має конкурентів, які би його знищували і контролювали його чисельність. Він тут себе дуже добре почуває в наших кліматичних умовах і має, очевидно, достатньо поживи. І от цей спалах популяції привів до їх такої величезної кількості. Сьогодні в Тернополі від кліщів почали обробляти парк імені Тараса Шевченка. Це роблять з допомогою пневматичного мото та електричного оприскувачів. Обробляємо дерева до 1,5 метра, бо вони переважно знаходяться на стовбурах дерев і так, як то кажуть, більше в затінку кліщів. До сонця кліщів так нема. І ми траву обробляємо, дерева, кущі. Для знищення кліщів у парку імені Тараса Шевченка використали близько 500 літрів розчину, розповів директор тернопільського підприємства «Профілактична дезінфекція» Ігор М'яковський. Ми проводимо обробку препаратом інсектоакарицидним, тобто препаратом, який діє на кліщів, розрахований суто на кліщів, на інших комах є безпечним. Розчин має залишкову дію. Залишкова дія – це 1,5 місяці від часу оброблення препарату. Він має контактну дію, тобто даний розчин безпосередньо потрапляє на комаху і спричиняє її загибель. За словами Ігоря М'яковського, завтра від кліщів оброблятимуть старий парк. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.